Армійський вантажний автомобіль ЗІЛ перетворився на мобільну лазню. Усе завдяки хмельницьким благодійникам та умільцям. Ми звернулися до міського голови, він знайшли підтримку міського голови, він допоміг нам відшукати подешевше автомобіль, який сьогодні бачите ви. І на базі цього автомобіля от, наші умільці зробили передвізну солдатську, таку настоящу баню. У пересувній солдатській лазні є усе необхідне. Знаходиться два бака по 400 літрів, в общем, запас 800 літрів. От. Зварили печку, яка обогріває воду гарячу, то саме, і нагріває самі камні, буде сама парна. Парна утеплена, названа, обшита липовою вагонкою. Власник вантажівки Володимир Дригула результатами роботи задоволений. Я не жалкую за те, а дуже радий, що ця машина допоможе нашим бійцям, нашим військовим там в АТО. Не тільки зимою, а й влітку, і осінню, тому що гігієна це, ну, прежде всього, будемо так казати на російській мові. Сконструювали мобільну баню майже за 2 місяці. Усе обійшлось у кругленьку суму. Перша ця баня трошки дороговато обійшлася. Ну, ЗІЛ 131 більше 50 тисяч. В нас приблизно та сама ціна по вартості. На досягнутому подільські умільці не збираються зупинятися. Ще знайшли одну буржуйку вже таку зроблену, готову, і, можливо, попробуємо слідуючу, вже є опит зробити на так же само, можливо, не на машині, на прицепі, але ще одну і в будущому зробити і передати нашим воїнам. Вже найближчим часом солдатську лазню доправлять в зону антитерористичної операції безпосередньо подільським захисникам вітчизни.